Про свою діяльність прозвітував відділ інвестицій та міжнародних зв'язків Чернівецької міської ради. Там кажуть, серед іноземних держав найбільше грошей у місто вкладає Туреччина. Звідки ще надходить фінансування та які галузі є найперспективнішими, розповість Марина Шварцман. Туризм та наука – два напрямки, які повинні стати рушійною силою у розвитку Чернівців. Саме у ці галузі варто вкладати гроші, впевнені фахівці відділу інвестицій. Адже концепція розвитку міста не передбачає створення тут великого промислового виробництва. Відкидаючи об'єктивні речі, відсутність там корисних копалин, нафти, небажання збудувати сховище для ядерних відходів, нас відштовхує назад. Все, що у нас є, це наші голови, наш розум, наша можливість зробити життя навколо нас, для нас і для наших дітей краще, виходячи з того, що в нас є. А є усе необхідне, щоб перетворити Чернівці на високотехнологічне місто. Це науковий потенціал та достатня кількість навчальних закладів, які готують фахівців у галузі IT-технологій. Залишається лише залучити до Чернівців іноземні компанії цього профілю. Наразі інвестиції у місто надходять із 37 країн світу. Обсяг прямих іноземних інвестицій, внесених в економіку міста з початку інвестування на 1 жовтня 2016 року, становив 18 мільйонів 813,3 тисячі доларів США, що більше ніж на 1% показника на початок 2016 року. Найбільше у Чернівці вкладають Туреччина, Британські острови, Італія, Кіпр та Румунія. Втім, для ефективного розвитку міста повинно бути більше інвестицій внутрішніх. А тут, кажуть фахівці, Чернівецька область завжди пасла задніх. Іноземні інвестиції в усій державі складають менше 1% від капітальних інвестицій, за рахунок яких розвивається країна. Крім того, аби створити сприятливий інвестиційний клімат, влада повинна підтримувати людей, котрі хочуть відкрити власну справу та створити робочі місця. Найбільша проблема, яка не може бути подолана без системного підходу, починаючи з формування, створення інвестиційного банку з малими відсотками на початок власної справи для підприємців. Якщо цього не буде, то ніколи не виникне оцього середнього класу, ніколи не виникне відчуття гідності від того, що у тебе є приватна власність. Поки що ж 80% інвестицій, як іноземних, так і внутрішніх, в Україні зосереджені у Києві та Дніпрі – містах, які мають добре розвинену промисловість та необхідну сировину. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.